Тим часом ситуація у зоні АТО залишається напруженою. Донецький аеропорт знову обстрілює ворог. Литовище під постійним прицілом. Сьогодні зранку бойовики почали бомбити район населеного пункту шахти Трудівська. Без газу понад 1000 абонентів та 31 підприємство. Аеропорт Донецька знову під прицілом ворога. Поблизу Литовища скупчуються підрозділи регулярної армії Росії. Там противник створює систему протиповітряної оборони, заявляють в інформаційному спротиві. Як і вчора, сьогодні бойовики не припиняють атак. Градами обстрілюють когось періодично. Обстрілюють, ведуть мінометний вогонь проти нас. Обстрілюють бандити позиції сил АТО і в Пісках, неподалік від Донецького аеропорту. Там є один поранений. В самому Донецьку зранку триває перестрілка неподалік шахти Трудівська. Напружена ситуація також поблизу Лисичанська, Станиці Луганської, Щастя, Попасної, Верхньої Кринки, Нижньої Кринки та Жданівки. Зокрема, на Луганщині бойовики так званої ЛНР і російські підрозділи готуються до наступу, заявляє Дмитро Тимчук. За останні кілька днів бандити перегрупувалися. Частина з них разом з бронетехнікою зосередилася в північно-східній зоні АТО і північніше Луганська. Раніше з Росії туди доправили кілька конвоїв з боєприпасами та паливом. Неподалік Луганська терористи розгорнули мобільну російську радіолокаційну станцію та ППО, заявляють в інформаційному спротиві. Тим часом енергетикам вдалося частково відновити електропостачання на півночі Луганщини. Там напередодні кілька снарядів влучили в Луганську ТЕС. Була пожежа. Нам вдалося відновити енергопостачання Рубіжного, Сєвєродонецька, Лисичанська, Первомайська. Нам вдалося підняти на гора шахтарів. Залишається складною енергопостачання Марківського, Міловського, Старобільського районів. Тобто ми намагаємося зробити все, щоб там люди до вечора були світлом. Тисячі людей на Донбасі вже не перший місяць живуть у підвалах та бомбосховищах. Кажуть, втомилися від таких умов. Діти почали боліти, тому що холодно в підвалі знаходитися. Тому що воно все царіт, воно вишив, одіяло вивішує, виносимо, подушки сушимо, тому що воно все мокре, все просушиває. Неспокійно і на українсько-російському кордоні бойовики порушують режим перемир'я. Впродовж доби прикордонники пункту пропуску Красна Талівка на Луганщині тричі фіксували вибухи. На міні підірвалася жителька одного з навколишніх сіл. Також, за словами прикордонників, росіяни 5 разів використовували розвідувальні безпілотники. Тарас Корнієв, Ксенія Міляєва, Факти, ICTV.